Добрий вечір. Новини на телеканалі «Миколаїв». Час підбити інформаційний підсумок дня. Наші журналісти розкажуть про події, які сталися сьогодні у місті та області. Я, Вікторія Андрушків, разом зі мною працює Тетяна Мисникова. На початку коротко про головне. На вихідних комунальне підприємство «Центр захисту тварин» припинило свою роботу. Люди, які чергують неподалік від комунального підприємства, свою причетність до припинення діяльності «Центру захисту тварин» заперечують. Буквально в ту п'ятницю. Буквально цієї п'ятниці на моєму чергуванні при мені приїхала машина. З неї вивантажили два чорні мішки. Прямо під'їхала до крематора. Завантажили в крематор, запустили крематор і спалювали трупи. Тобто роботі крематорію ніхто не заважав. Робота йде у потрібному їм руслі. Заїжджають, виїжджають, привозять, відвозять. Наша місія тут – це єдине – контролювати, щоб не було відлову безпритульних тварин без приводу. І не було їх знищення без приводу, як це було місяць тому. У Миколаєві відзначили День археолога. Миколаївців запросили на екскурсію на городище «Дикий сад». В этом году я считаю, что это настоящий прорыв. У цьому році я вважаю справжній прорив. Ми розчистили ту територію, яку, в принципі, без фінансування ніколи б не розчистили. І загалом в цьому сезоні ми відкрили низку нових об'єктів. Ми будемо ще продовжувати. Ще увесь серпень і вересень будуть тривати дослідження. Я гадаю, будуть ще нові відкриття. Але нам вдалося головне. Ми, як вважаю, зробили дикий сад презентабельним. Тобто вже видно, що це йдуть розкопки, що це давнє городище. На такій ось великій площі. Зараз видно 1,5 гектара. Відкрито 1,5 гектара. І це саме ті 1,5 гектара, які в перспективі, я сподіваюся, в найближчому стануть музейним об'єктом. Тобто ще тут потрібно багато зробити. Але сьогодні вже можна ходити вулицями дикого саду. Можна бачити фундаменти будівель. Можна бачити відкритий мрів. Фундамент мосту, фундамент кладок, облаштування житла, облаштування усього городища. Про ці та інші події більш докладно. На вихідних комунальне підприємство «Центр захисту тварин» припинило свою роботу. Чому це сталося і чи змінилась ситуація сьогодні – далі у сюжеті. Тіло мертвого собаки третій день лежить біля житлового будинку на вулиці Космонавтів, 68А. Заявку на прибирання трупа в комунальному підприємстві прийняли відразу, але прибрати не могли, оскільки Центр захисту тварин не працював. Директор підприємства Олександр Голобородський пояснює, їхні роботі заважали. У нас на вихідні, у суботу працювали підприємства. Було деякі інциденти, вплоть до того, що люди, які стоять під комунальним підприємством, вони намагаються заскакувати на проїжджаюче авто, відкривати тент на ходу, фотографувати щось. Водій після цього, крім того, вони дуже, скажімо так, негарно висловлюються в адресу водіїв, вони їх оскарбляють, вони з ними якось спілкуються дуже агресивно. На почві цього водія нашого Миколи Загатова стався гіпертонічний криз, неділю він вилежав весь день. Зараз вийшов на роботу, але видно, що людина хвора. Вчора ми не виїжджали, тому що на вихідні цей пікет, так називаємо, він перебрався під ворота КП. З метою, запобігти конфлікту, я віддав розпорядження в неділю не виїжджати. Де й не було кому. Обидва водії хворі. Люди, які чергують неподалік від комунального підприємства, свою причетність до припинення діяльності Центру захисту тварин заперечують. Буквально в ту п'ятницю. На моєму дежурстві, при мені. Буквально цієї п'ятниці на моєму чергуванні при мені приїхала машина. З неї вивантажили два чорні мішки. Прямо під'їхала до крематора. Завантажили в крематор, запустили крематор і спалювали трупи. Тобто роботі крематорію ніхто не заважав. Робота йде у потрібному їм руслі. Заїжджають, виїжджають, привозять, відвозять. Наша місія тут – це єдине – контролювати, щоб не було відлову безпритульних тварин без приводу. І не було їх знищення без приводу, як це було місяць тому. Люди чергують групами по 4-5 чоловік щодня. Одна зміна триває до 6 годин. Ближче до підприємства нікого немає. Буває так, робимо обхід, там подивимось, чи горить крематор. А так, туди не заходимо. Заїжджаємо, коли собак перевозимо. Я туди приїжджаю, нормально із охоронцями спілкуюсь, і з людьми, які там працюють. Зараз діяльність Центру захисту тварин відновлена. З понеділка зараз зранку ми побачивши, що вони після того, як ми виставили інформацію в інтернеті,
вони перебрались, цей пікет вибрався за ворота Комунтранса, і у нас з'явилась можливість працювати. Зараз машина їздить по городу, збирає трупи в штатному режимі. Прибрати пообіцяли і тіло собаки на вулиці Космонавтів 68А. Безпосередньо в цю хвилину машина і двоє працівників знаходяться на місці. Знайшли цей труп. Я не знаю, з яких причин не перший раз його не знайшли. Мабуть, щось їм недостатньо точно було зазначене місце. Тому що таке дуже часто буває, називають там якесь перехрестя. Насправді він лежить там в 300 метрах, але людина щось помилилася або дають не ту адресу. А зараз вони безпосередньо там забирають його. Вікторія Чернявська, Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські правоохоронці продовжують боротьбу з нелегальними мігрантами в рамках загальнодержавної профілактичної операції «Мігрант». Цими вихідними поліцейські виявили у селі Коблеве 16 іноземців, які порушили міграційне законодавство. На Чорноморському узбережжі поліцейські виявили 3 громадян Азербайджану, 1 Туреччини, 2 Туркменістану, 6 Конго, 1 Гана та 3 Нігерії. Вони працевлаштувалися кухарями у кафе, продавцями на місцевому ринку, перукарями, не маючи на це спеціальних дозволів. Серед них і студенти, які приїхали підзаробити на літніх канікулах. Іноземців притягнуто до адміністративної відповідальності. До Державної міграційної служби в Миколаївській області поліцейські направили подання щодо скорочення строків перебування в Україні та примусового повернення зазначеним іноземцям. Також відносно роботодавця склали протокол. Порушення порядку працевлаштування, прийняття на навчання, надання житла, реєстрації іноземців та осіб без громадянства та оформлення для них документів. Загальна сума штрафів склала 28 тисяч 900 гривень. У рамках серії заходів із попередження надзвичайних ситуацій на воді миколаївські рятувальники організували рейд в акваторії пляжу «Стрілка» та на Флотському бульварі. На катері рятувальники патрулем пройшли близько 4 кілометрів річкою Південний Буг та Інгул. Порушень правил безпеки на воді не виявили. Потім на березі, на Флотському бульварі та на пляжі «Стрілка» рятувальники проінформували жителів міста про правила поводження на воді. Будемо старатися. Нагадуємо основні правила безпеки поводження на воді, а саме – не запливати за буйки, довго не засмагати на сонці, можливо отримати тепловий удар. Доглядати за дітьми. У разі виникнення надзвичайної ситуації телефонувати за номером 101. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві відзначили День археолога. Миколаївців запросили на екскурсію на Городище Дикий сад. Таке святкування тут відбувається вдруге. На Городищі Дикий сад ще працюють археологи. Поки що тут порожньо. Люди поступово збираються. Давнє місто готується прийняти учасників Дня археологів. В этом году я считаю, что это настоящий прорыв. У цьому році я вважаю справжній прорив. Ми розчистили ту територію, яку, в принципі, без фінансування ніколи б не розчистили. І загалом в цьому сезоні ми відкрили низку нових об'єктів. Ми будемо ще продовжувати. Ще увесь серпень і вересень будуть тривати дослідження. Я гадаю, будуть ще нові відкриття. Але нам вдалося головне. Ми, як вважаю, зробили Дикий сад презентабельним. Тобто вже видно, що це йдуть розкопки, що це давнє городище. На такій ось великій площі. Зараз видно 1,5 гектара. Відкрито 1,5 гектара. І це саме ті 1,5 гектара, які в перспективі, я сподіваюся, в найближчому стануть музейним об'єктом. Тобто ще тут потрібно багато зробити. Але сьогодні вже можна ходити вулицями Дикого саду. Можна бачити фундаменти будівель. Можна бачити відкритий мрів, фундамент мосту, фундаменти кладок, облаштування житла, облаштування усього городища.
Першу знахідку на території Дикого саду 91 рік тому зробив Феодосій Камінський. Так, в центрі сучасного міста було відкрито поселення бронзового віку. Серед находок, артефактів, це в цьому році бронзові предмети, два бронзових шила, бронзові ножі. Дуже унікальна. Серед знахідок артефактів – це в цьому році бронзові предмети. Два бронзових шила, бронзові ножі. Дуже унікальний фрагмент булави кам'яної із базальта, які в черговий раз доводять, що тут був центр виробництва і бронзового литва, і косторізної, і гончарної майстерності. Денис Бондаренко вивчає Ольвійську хору. На розкопках допомагають учні шкіл. Тут немного представлені зліва від нас матеріали, некоторі з розкопок цього сезону. Тут трохи представлені зліва від нас матеріали деякі з розкопок цього сезону. Дитяча археологічна школа проводиться з 2007 року. Проводиться вона Миколаївським обласним центром краєзнавства і туризму і екскурсій учнівської молоді. Це його фінансової підтримки. І за цей час школу вже пройшло понад 200 дітей з області і міста Миколаєва. На сьогодні основною базою цієї школи став античний пам'ятник Вікторівка-1. Він відноситься до найбільш ранньої епохи грецької колонізації нашого північного Причорномор'я. У вітринах антична кераміка. Далі майстер-клас кераміста Олексія Байбородіна. Глина ця наша, миколаївська глей. Це звичайно у мене формочки. Це, звичайно, у мене формочки зроблені з малюнків скіфосарматів. Прикраси, збруї, там, одягу. Бронзові або тиснені. Золоті якісь штучки. Я їх просто взяв, вибачте, і виліпив. І зробив формочки, які можна тепер з глини робити. Учасники свята спостерігають, як археологи розкопують господарчу яму. Приходиться куби, взяти кубов перевернути, щоб знайти. А чуть правій і на север – красний флажок, древня гра. Ми знайшли астрагали. Грають в цю гру з допомогою кісточок тварин. Намагаються однією кісточкою вибити іншу. Свято тривало до 10-ї години вечора. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У Христофорівському лісі Баштанського району відбувся всеукраїнський байкерський фестиваль «Чупакабра». Захід організували у форматі мотопікніку. На мотопікнік приїхало 54 байкера. Серед них 28-річний Дмитро Бутенко з Баштанки. Чоловік їздить на Мінську. Керує мотоциклом 3 роки. Подорожує. З жінкою вже минулого року зробили 2 невеликі мотоподорожі по області. Відвідали, є таке урочище Монастирище. Це вже ми аж виїхали в Кіровоградську область, виявилось в кінці. Дуже гарні краї в сторону Софіївського водосховища. Потім восени відвідали Нову Каховку Херсонську область. Тобто і були, залишились дуже задоволеними і здивованими, що навіть на старому, найдешевшому, найслабкішому, можна сказати, байку серед нашого ряду, що є в Україні, старих і нових, можна якби досить непогано подорожувати по області та в сусідні області. Байкер розповів, чому обрав саме мотоцикл. Це таке щось захоплююче, заманююче, це взаємодія така з механізмом, але ти відчуваєш, що ця залізяка, вона і залізяка, але в ній є щось більше, якби. Ти його відчуваєш, ти його хвалиш, дякуєш йому, що він тебе довіз, не підвів. Співорганізатор фестивалю – громадська організація «Христофорівці». Голова Лариса Хруставка розповіла, чому брали саме Христофорівський ліс. Сам ліс, він історичний, тому що у нас у Христофорівці є музей, який
є кімната, приурочена Миколі Миколаївичу Аркасу. Це аматор, це людина, яка багато зробила ще в той час, в 17 столітті, для України. І ось, зокрема, це він насадив, уже почав, як початок цього лісу дав. Ось там у глибині лісу є Аркасове джерельце. Там, до речі, дуже гарна джерельна вода. Мотопікніки Чупакабра 7 років поспіль влаштовував на місцевому рівні. Цьогоріч захід вперше вийшов на всеукраїнський рівень. Фестиваль вперше був проведений в 2010 році силами місцевих хлопців-байкерів. Потім цю ідею підхопили ми, баштанські мотоциклісти, ось, і почали його розвивати потихеньку. В цьому році вже більш серйозна підготовка проведена. Ви бачите, сцена хороша, апаратура, музиканти гідні. Тобто він розвивається потроху. Для байкерів влаштували мотоконкурси. І так, конкурс у нас ізисканий. Нужно бути дуже акуратним чоловіком, щоб хорошо з ним справитися. І так, у нас будуть в кожному заїзді участвувати по 2 байкери. От підніміть вверх те, що у вас є. Це такі дерев'яні ложки. Наші учасники перші готові? Готові. І так, зараз їдуть тільки ті, у кого шарики є. Ну, зато посмотримо. Останется шарик, останется, ну вот, собственно, вот он там шарик, останется. У конкурсі на найголосніше ревіння мотору переміг 36-річний миколаївець Олександр Бойченко. Байкер жартує, народився на мотоциклі. Я в байк-культурі з народження. У мене мама при Союзі займалася мотокросом. І на 7-му місяці вагітності вона поїхала на союзні змагання, поки батько був на роботі. Тому я, в принципі, народжений був на мотоциклі. У 16 років мені батько подарував, як і обіцяв, якщо народиться перший син, він подарує мені яву чорного кольору. У Союзі яви тільки червоні були, а в Чехії вони були різних кольорів, продавалися. І батько, як і обіцяв, якщо народиться перший син, на 16 років подарую йому чорну яву. На 16 років він подарував мені чорну яву. Перший мотоцикл, який з'явився у мене. Розважали публіку рок-гурти Freedom, New Peppers та Beast Aria Cover. Завтра планують зробити фестиваль міжнародним. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Вже о 19:20 в ефірі телеканалу «Миколаїв» чекайте програму «Тема дня». Сьогоднішній випуск присвячений профілактиці аварійності на пасажирському транспорті. Чи можливо створити безпечні умови для перевезення пасажирів? Ведуча програми Анна Тарашевська дізнається у начальника управління Державної служби України з безпеки на транспорті Олександра Гринюка. Свої питання ви можете поставити за телефоном прямого зв'язку 47 74 72. На цьому у мене все. Я з вами прощаюсь вже завтра о 7:30. В цій студії зустрічайте мою колегу Євгенію Голубову. Мирного вам вечора!